Уяша! Ходіть, бо останні свята різдвяні. Вівці швидко йдуть. Я думала, що вони будуть помаленько, але я за ними не встигаю. От чому, наприклад, вони не можуть тут пастись? Нащо їх вести так високо? Ну, далеко не кожне село хоче, щоб ми там з'являлися з камерами, тому що чоловіки бояться. Хіба нас доб'ють уже москалі, але ми їм не дамо. А так між нами у вас є бронь. Це коректно дійсно порівнювати свято Воскресення Ісуса Христа з проводами овець в полонину. В школі не лякають дітей, не будеш вчитися, підеш овець пасти. Ні, кажуть, коням фости крутити, а овець пас треба бути розумним. Бо що ти дивишся на мене, як барана на нові ворота? Вона може так дивитися, вона розумна так. Розумна? Кажете, розумні, будемо знати. Значить, треба прислів'я розумне, як вівця. Ой, фу, дай нам Боже гарної дороги. Білка. Білка. Вона спеціально для овець. Вона дуже рада, вона поняла, що куди вона йде. То все ваші? А скільки їх? 15 штук. А на що ви їх покропили свяченою водою? Щоб благополучно вони зійшли назад. Щоб їх вовки не забрали, хвороба якась і ще щось. На благополучну дорогу. Щоб ви всі повернули додому. І ми з Божою поміччю вирушаємо на свято міра. Вирушаємо на свято міра. Перший раз робимо про це велике свято репортаж, яке тут в Карпатах є фактично як другий Великдень. Свято Міра – одна з найдавніших традицій на Гуцульщині. Кожного травня, коли сніг сходить з гір, місцеві газди ведуть своїх овець на полонину, де передають їх вівчарам. Далі отару вже поведуть пастись аж до осені високо в гори. Он де маємо Петрос. Наші овечки під полонина гропа, під Говерлою. І вони етапами піднімаються. Ага. Чим сніг сходить, і вони стаї мають, кучуються 3 рази. Тобто вони постійно міняють Переїжджають. локацію з полонини на полонини? Ну, піднімаються чим раз угору, як сніг. Чим вище? Так. Але перед тим, як овець передадуть вівчарам, газди гуртом їх доять, аби виміряти кількість молока, яке восени їм мають повернути у вигляді сиру. Звідси й походить назва свята Міра. А скільки так ще йти? А тут кілометрів 10. Як 10? Так. Серйозно? Я ж думав менше. Ей! Вже відстаємо. Вівці швидко йдуть. Я думала, що вони будуть помаленько, але я за ними не встигаю. Вони швидко ходять. Так. Наші карпатські вівці швидко ходять. Фух. А ви давно тримаєте овець? А раніше, як був дитиною, були вдома вівці. Небагато було. 2, 3, 4. Ага. А потім не було овець, а потім як собі купив. Я люблю вівці просто. А що саме в вівцях? От мені подобається в вівцях, як вони зеленчать. Ні, вони то є вівці, це Боже сотворіння, воно є дуже хороше таке. Добрі? Так. А чому? А вам не ображає, коли кажуть тупий як баран? Ні, чого? Ну тупий як баран, завжди ж кажуть. Або що ти дивишся на мене, як баран на нові Та ворота? вона може так дивитися, вона розумна так. Вона не є. Розумна? Кажете, розумні, будемо знати. Значить, треба прислів'я розумне, як вівця, так? А ти давно ходиш оце? Я вже ходжу, відколи у нас є вівці. То Що я скільки? ходжу у полонину. Кожен гід, я не пропускаю. Це свято народне таке. Ми маємося зустрітися тут на пагорбі, наша отара. І ще йдуть додатково, бачите, ось тут йдуть там 4 чи 5 овечків з іншими газдами. По скільки ще овець зараз буде сходити? Ну тут буде десь біля 5, а там в іншого газди десь буде 7-8, ось тако. Щоб І ви, в середньому буде біля 30 овець. Щоб вівці призвичалися одне до одного, щоб потім не було таких біганинів, щоб їх бо якщо вийти зразу в дорогу, вони починають кожен по собі. Тобто отара кожен себе окремо веде, а так вони тут перезнайомляться.
Тобто, щоб вони йшли чемно разом. А взагалі бувають конфлікти між вівцями? Так, звичайно. А через що? Ну, в принципі, так як у людей. Кожен хоче себе показати. Є лідери серед них? Ну, звичайно. Все, щасливо! Зараз буде зустріч довгоочікувана. А скільки у вас штук? Голів, як правильно казати? 11. 11. А голів на штук казати? Добре, давно йдуть, а вони не втечуть нікуди. Свято наближається. Ведемо овець на свято міра. Тобто на полонину. Ой, вони подумали, що я їх веду. А я тік-токи знімала. Вони подумали, що я пастух. Вони через мене пішли. Я не буду до них підходити. Пішла я знімати анонс репортажу з Барткою. Вівці подумали, що я пастух і їх веду. Вони збили з курсу, більше не буду підходити близько. Там робимо міру, та й так перешкалаємо ількове. Подерками. Великий там груді. Кожен рік на міру ходите? Та правда? Танців нема. Танців нема? Хіба владя люблю. Це через війну нема, чи просто що не особливо танцювали, в принципі, на цьому святі? Маю скромно. Скромно. Баяни грали, співали кубками. А тепер трохи скромніше, людей немає, і ховаються, Ага. заберуть нахер. А що, можуть прямо на свято міру ТЦК прийти? А я відки знаю, що в них у голові. Та ні, до сюди не прийдуть. Що в ТЦК згадала? Тут не все так просто. В багатьох селах будуть цими вихідними свято міри. Ну, далеко не кожне село хоче, щоб ми там з'являлися з камерами, тому що чоловіки бояться зайвої до себе уваги і думають, що після того ТЦК наше відео подивиться і за ними приїде і мобілізує. Заміщувачки. А ще поясніть, от чому, наприклад, вони не можуть тут пастись, нащо їх вести так високо? Та того, що тут кожен має свій город, треба на хоровку сіно скосити. Тож їм там місце. Їхнє місце, тобто Їхнє місце в горах. Вона любить хід, ходити. ходити. Вона не може на місці Вона не стояти. може тут тобі сидіти цілий день пасти. Ага. Вона залізе тобі сюди, туди піде, куди хоче. Тому Пчола треба те- водити по горах. Бджола летить 3-4 кілометри від свого вулика. А вовця? А вівчар за день прийде, Скільки? я не знаю, може дати. 10 кілометрів за день? Може і прийде. Ой, а чому вони біжать? По мості бояші, блядь. Бояться бляхи? Ну, та верес, А, тобто вони бояться моста? Що? Якщо чують цей звук, вони зразу біжать. Лякаються. Ви звідси? Ви маєте овець? Є, як А нема. чого не ведете? А завтра на другий тиждень. У вас інший. Друге мішення йде. У Інший. нас не є, що у нас так лише Кожне село має. У вас вівці підуть на іншу міру. у селі мають, а так одна йде вулиця, туди йде до Петрюка, друга йде у Сведове. А то як другий Великдень, так? Так. А чим воно, за що так його люди люблять? Все-таки Великдень, то Ісус Христос воскрес, а от чому це наскільки возвеличується свято? Бо вівці це як свята тварина для Карпат? Бачите, вівця є така благодійна тварина. Вона ж Божа тварина, так. да, Божа тварина, вона є і на іконах зображена. І традиція така, яка не зміниться, доки будуть лежати. Не вимирає вона. Не дуже вимирає, не вмре, хіба нас доб'ють уже москалі. Но ми їм не дамо. Ясно. А можуть на мірі
Чи таке буває, що на свято Міра може явитись ТЦК і почати всіх забирати? Чи таке вони вже таке не роблять? Ні, такого не ну, не по крайній мірі не було. Я думаю, що і цього року не буде. Свято є свято. А так між нами, у вас є бронь, то ви так можете ТЦК ходити? Я своє відвоював. А ви воювали? Так. Ну, а якщо ваша думка, от як ви ставитесь до дій ТЦК, і в селах чоловіків все менше і менше, от як ви то ставитесь? Ну, то як ставиться? Так країну хтось потрібно захищати комусь. Це не те слово, що все менше і менше. Так, дійсно, у нас є втрати, є колосальні втрати. Ну, ми цифри точно і не знаємо, і не будемо знати. Але Тобто ви погано до їхньої роботи не ставитесь? ну, що тут погано ставити? Хтось мусить воювати. Ой, вони сказали, що по пологам, такі то пологи. Кажуть, далі буде полога стежка. Це вважається полога стежка. Ой. Добре, що Бартку дали, реально хоч трохи легше. Ну зупинок не роблять взагалі. Фу. Треба, щоб якась вівця відбігла з боку, щоб вимушено зробили зупинку. І я передихнула. Повернула дихання на місце. А де дівчина сиділа, де? Не знаю. Вона сказала, що вона догонить. А я як дожене? Та ви що думали, що це по асфальті пройти чи трохи? Ніхто не втік, поки йшов через ліс. Всі чемно прийшли. Ну, ви кажете, що нерозумні тварини, але може таке, що, ну, як знаєте, в кожному класі чи в дитсадочку є нечемні діти, точніше сказати, індивідуалісти. Я Так, б а нечемні. зато на них кладуть такі великі колокола, Щоб їй було важче бігти, чи щоб їй краще А, чути? я. аби чути було. Ага. Білка! А вона вертається додому? Вона там А, вона з ними йде. Це далеко йти? Ні, буквально десь 2 кілометри. Ми з одного пагорба спускаємося, йдемо далі, буде наша кечера ось там. Бачите? Ось такого виду буде стая наша стоїть. Де То та- 2 кілометри, ви певні? Десь так. Ну, просто тут завжди применшує. Нічого, побачимо. То ще десь годину йти, так? Ну так. А, ну, як завжди. До речі, якщо ви хочете, щоб ми десь також ще походили, ставайте членом нашої спільноти, тому що там у нас є свій чат, де ми спілкуємося з нашими читачами, глядачами. І нам наші читачі-глядачі пропонують теми для наших матеріалів. І ви можете запропонувати, куди нам ще піти. Посилання в описі і на екрані, як стати членом нашої спільноти. Тільки сильно не посилайте, бо чесно, я багато ходити по гору не люблю. Знову я вас затримую, так? Ну, це нелегкий труд. Вже добігаю. А хлопці так 5 місяців. Ой, а як тут переходити дорогу? Напряму! А в мене гумаки, я просто можу йти, правильно? Ну, як бульдозер. Ага. Помале, Матвійко. Сюди! о. То поїзд не йде? Так. Не ж кажу. А. Яка краса, ну це неймовірно, щоб не зупинятись і не відставати від групи. Та, я знову відстала. А де ми далі йдемо? Там? Чао, день брунь, ми так у долину, ми так горіти вже конати. Тепер можете собі звільнити, де ви були. А де ми були? Де ми були? За горою там ми були. Ви туди йшли по
А, отам ми були. То ще скільки кілометрів? Ще? Я не мірів, у мене нема дачі. То ще стільки по вашими Що, темпами. то- відрубися? Ще не відрубуюся, але я отсюди не роблю зупинок, а я люблю роззупинки робити. Ну, нема часу. Не то та обстановка. А дивіться, а можеш замовити машину, погрузити всіх овець і відвезти туди. То не За інтересно. То не інтересно. Сесі так лише везуть вівці на обойню. На обойню, так? На заріз. А ви, до речі, їсте овець? Ого, ще як. А молоденькі взагалі супер. От скільки вівцям, ну, скільки вони вагітні ходять? Як 155 днів. 155 поділити на 30, 5 місяців і народжують. Тобто вони восени обов'язково запліднюються і за 5 місяців, тобто десь в березні вже. А скільки у вас їх штук? 11, а 12 вам. Добре. 12 баран дома. Який має рік. Має рік. А скільки ягнят, скільки він дітей з дітьми буде? Тобто, я так розумію, мами пішли пастись, А діти ще лишили від другого барана. Бо а баран лишився на господарстві. старого я вже зарізав. А, З'їв. А сам молодий. Бо коли я молодий та й старий, то суперництво сильне. ага, Старий баран не дасть покривати йому овець. ага. Молодому. Він віддихає. Де щось сів дасть, то сів дасть. Ого, як все серйозно. Він як не дуркне, то він сів вкриває, але згоріла баба. Може і вбити. Боже, конкуренція. Так, вони дуже рівні. Вертай! Та ж дім заднєч. Аби камеру не з'їли. Ой! Зараз буде фото. А, ми вже прийшли? Ми вже прийшли? О, ні. Куди ми прийшли? Ви попали на полонину Кечера. Тут ви постійно проживаєте і тримаєте Ми ферму. проживаємо поряд. Фермерське наше хазяйство називає Серце Карпат. Ага. Воно, в принципі, є, подивіться, праворуч Петрос, ліворуч Говерла, воно само відповідає Серце Карпат. Фермерське господарство, Серце Карпат, села Лазищини. То такий ваш бізнес. Фермерське господарство, розводити овець і... Так, і виготовляємо брензу. Так. Виготовляємо біле золото Карпат. Скільки років ви займаєтесь вівчарством? Я займаюся від малого, від 6 років у плонині, сам малим. Вівці у нас були постійно, по 10, по 20, по 30, а зараз з дружиною маємо біля 400. У нас два свята є міра і розлучені. Міра – це сьогодні, а розлучені – це буде вже у пізній осені, це буде десь на початку жовтня. Будемо вже їх, як сьогодні пригнали, ми так і маємо і віддати. Якщо я хочу вам відвести свою вівцю, це 4 місяці ви берете чи на скільки? Так. І скільки я маю заплатити? Ви маєте заплатити 600 гривень. Це на одного пастуха припадає 100 овець. І ви повинні повернути кожному молоко. Скільки вони тобто, якщо 4 місяці ви її доїли, ви все мені маєте повернути Це назад. сьогодні, що надоїли люди, ми за літо кожному буде по очереді видано його все. Це дві. Для чого важливо знати, скільки ви доїте молока? Так, аби не обіднів Васильович. Аби ми не забрали більше молока, чим положено. Ми тільки собі доїмо, тільки він нам дасть рід. Рід це що? Ну, рід це все то, що видимо на рід. Десь я скочу, братан, це. Як воно А, воно відірвалося. Тобто, якщо ви зараз нам доїте одне відро, Ну, то то вам ще міряє меншими міртухами. То йде на 5 відер, йде літр 750. Це маєш 5 відер. дуже важка математика. Математика. А вам будуть повертати будзом? Будзом, так, тут роблю будз і качаємо. Не так. молоко, а будзом. Будзом. А як ви, до речі, будете знати, які ваші? Я їх пізнаю в усні на ощу. О, Господи, дякуємо, гарно та й вам. О, зустрілися дві бабки.
Добре, наші вісті. Ходи. А ну ти пусти, а диску. Отакого. Що? Маленька. Вона походить буде на тім. На спирак. Добре. А скільки в середньому одна вівця дає молока? Ну, якщо доїти 3 рази на день, Ага. то нам мала би дати більше літра молока. Коротше, ми доїмо, одесь це називається міра. Чого міра? Бо міряють молоко. Я вже Скільки записую. вже надоїли? 100 грам. Бо я вівці раді. Щасливо! Ходи, маленька. О! Пізнали, що Йой! Не половіть роги. Ходи, маленька. Сая като гідь, сале, сі, я оваці, сале. Йо, друга полізла. Та бо вони йдуть одна за одну. Ей! У нас і буде кореспондент. От чим принципово відрізняється от коза від вівці? А то від сатане коза. Але звідки взялася версія, що коза від сатани? Почитай Біблію у казанню священника. Ісус Христос спас овечку, а не козу. Що того нема. Але привіт та й пока. Не люблять кози у нас. А чого вас козів не люблять? Гуцули не держали кози тут у нас рідко. Ну я. О, так багато вже молока. Поплюйте? То вже яка вівця пішла? Не знаю. Ой, б'ються. Там драка. Це просто чужа з чужою, чи це Або просто. вони таке, спахуються. Зараз вони всі подружжя. Але своя отара не б'ється. Або Якщо на вітер, коли має бути, то вівці сіб'ють. на вітер, Так. на сильний вітер. Ага. Тобто ви знаєте, що завтра буде шторм, Ну. тому що Я, вівці що на б'ються. вітер сіб'ють. То ви несете відро вже останнє. Так. То скільки ви за сьогодні здоїли овець? Ой, та я вже так 6, 9, 15 мене, то в общем. То вже третє відро пішло. Ні, то вже. 4. Кілько овець? Дві. Дві. Ярок? Нема, то збій, каже. Бачите, оце Мірка. У цій одній кружці вітаю, Андрій Іванович. Поїсно воскрес. Це самий головний вівчар. Ілля його звуть, а це його дружина Валентина. Так, це фермерське господарство. Так, фермерське господарство Серце Карпат. Це наші друзі нашої громади, з Республіки Литви, клуб Lions, який допомагає нашій громаді, підтримує і так далі. У цьому горнятку є 15 літрів молока, якщо надоїли люди. Якщо отаке надоїли, тут є 5. Отаких 5 штук іде сюди. Це горня, воно рівноцінне великому відру, 15-літровому. Тобто, якщо ти надоїв таких 10 горнят, значить, тебе пишуть графік, тобі кажуть, коли, на який день ти повинен прийти на полонину, туди, на Говерлу, і тобі будуть варити сир з 15 відер молока. І кожен господар намагається надоїти якомога більше. Тому що чим більше він надоїть, тим більше він сира зварить потім. Можна? Так. Одинадцять. 12. 12 з половиною. Ви вже додоїли? Йо, все. Нашу ялинку через ялинку цідити? То є фільтр. Не марля, це А від єлопсан. чого ялинка фільтрує? Від сміття? Від сміття, від вовни, від волоса.
А Варна? 27. «28. Що? Ви загнали вівці в окіл? Ну, аби ви другий раз таке мені не робили. Я всім людям сказав, що вдоїти вівці на струнзі. І всі вівці мали бути в околі. І так мені ці вівці будуть розходити в полі, у лісі. Ну я попереджував. Чули всі люди. Скільки було там молока? 6,5. Нема багато, це 2 перві. Валько, скільки там було бабки записано? 6,5. 6,5. На 5 Плюс 5, 11,5. 12,5. 13,5. Скільки 14 відер. то ви маєте віддати цій пані 14 Цій відер? пані ми маємо віддати 14 відер 15 літрових молока. На кого писати цуперяк? Анна Николаївна. Анна Николаївна. Кіковець. 2. 7. 7 відер вернете? Якщо 7 кружок, Так. то кружка називається. А скільки там Це грам? називається купчина. А це називається коновка. А скільки А грам? це називається кружка. Дивіться, от є відро молока. Оце є від оцієї путери. І вони надоїли, наприклад, цю путеру, щоб людина не міряла собі кружками та й відрами. Ти чик, Ага. оде відро молока, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Як це складно? Треба ну, я так розумію, хто математику погано вчив в школі, він вівчарем не буде. Ну, це 100%. Бо тут треба вміти добре множити. То ви не думаєте, що вівчарі це вже вже затуркані, вони вже не розуміють нічого. А хіба в школі не кажуть, Це як... треба бути ученим, навіть і вівчарем. А хіба в школі не лікають дітей, не будеш вчитися, підеш овець пасти? Ні, кажуть, коням фости крутити. А овець пас треба бути розумним. Розумним. Так. Я скільки сьогодні нового дізналася. А що зараз буде? Йдемо рахувати всі вівці, скільки нам пригнали сьогодні на випас на ціле літо. А потім? А потім молимося Богу, пан священник нас благословляє, йдемо обідати. Газдики! Маємо 655 овець! Черговий раз кожен рік ми всі збираємо на свято міра. Вівчар – це та професія, якої не існує. Її не існує в українському законодавстві. Овечки всі у нас кожен рік меншіє. Тому ми, аби зберегти цю традицію, ми свято міра внесли до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Як змінилося свято міра за час війни? Дуже погано. На жаль, дуже погано, бо наші хлопці воюють, що нема у нас аж такого свята, нема чому радіти. Ми без музики, трембіта. А раніше була музика? Раніше були фестивалі, раніше були цікаві такі, але на даний час мусимо терпіти. І вовк хапає їх і розполохує, наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир, і знаю моїх, і мої мене знають, а життя моє кладу за мої вівці. Ще й інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо й один пастир. Овечки, щоб вони принесли багато молока, правда, щоб було багато сиру. Ми поки йшли сюди, чули від всіх, що для людей це другий Великдень. От наскільки вам, чи це коректно дійсно порівнювати свято Воскресення Ісуса Христа з проводами овець в полонину? По-перше, це велике свято. Я не знаю, яких масштабів було воно колись давно, але зараз так само воно велике. Люди тішаться з тим, газди приводять своїх овечок сюди. Вони тут перебувають, вони тут спільно моляться, вони доять, потім спільно обідають. Чи правда, що овець можна назвати Божими тваринами? Кожна тварина створена Господом Богом, і овечка так само. І овечка – це символ найперше. Сьогодні пану Іллі подарили гарну ікону, де Ісус тримає на своїй
своїх плечах овечку. Вона називається ікона Ісус Добрий Пастир. І де він тримає ту овечку і говорить, що навіть якщо одна заблудила, він піде її шукати. То ви пригощаєте будзом і вурду. По кусочку. Ну то ви не пили зо мною південь. О, Ну ти що, уляли мені? ну а як же? А де? Ми вже й випили без вас. Розкажіть особливість цього свята. Обов'язкове застілля має бути. Обов'язково постійно. Ні, Мар'янко, у нас все, знаєш, уже застілля, все понте, а також взагалі лежать усі на землі. Мають напитися так. Чи що то значило, чи всі на землі? Ні, всі, що приходять зі своїми харчами, ми лягаємо на поляну. Пікнік. Ну, але на землі, не без столів, без лавиців. Ми лежимо просто. Уяша, ходіть. Уяша! Ходіть, бо останні свята різдвяні. Ми підемо за недільку, за дві, як підніметься паша, трава. Петрус говерла білі, туди ще нема що гнати. Ми аж туди вийдемо біля 5 червня.